Термінова потрібна допомога. 11-річний Олександр Деркач став жертвою моторошної трагедії. Хлопець облив себе бензином і підпалив, щоб зняти на відео. Вчинив так за прикладом відомого ютуб-блогера. Планував загасити полум'я у річці, але добігти до неї не встиг. Наразі хлопець перебуває в Дніпропетровській обласній дитячій лікарні з тяжкими опіками. Йому потрібні ліки та багато крові. Стати донором для Сашка можна як у Кривому Розі, так і у Дніпрі, на обласній станції переливання крові за адресою проспект Богдана Хмельницького, 17. При оформленні необхідно вказати, для кого саме призначена кров. Також батьки просять допомогти із закупівлею ліків. Реквізити й телефони ви зараз бачите на своїх екранах. Тож звертаємося до наших глядачів. Допоможіть зробити так, щоб невдала витівка не коштувала хлопцю життя.